Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, в липні минулого року ми з вами прийняли металургійний закон, яким тимчасово на рік підвищили вивізне мито на металобрухт з 10 до 30 євро. Це було зроблено для зменшення дефіциту брухту чорних металів на внутрішньому ринку з метою першочергового забезпечення потреб оборонної промисловості та відбудови інфраструктури. Вже за перші 8 місяців дії цього металургійного закону ми змогли ліквідувати критичний дефіцит сировини, збільшивши поставки металобрухту на українські металургійні заводи на 30%. Одночасно наростити бюджетні надходження від експортного мита на металобрухт в 1,5 рази. Не допустити скорочення понад 20 тисяч робочих місць на українських металургійних підприємствах. Зберегти майже 1,5 мільярда доларів Сполучених Штатів валютної виручки України, надзвичайно цінного українського експорту. Законопроект 6382, який ми зараз з вами розглядаємо, продовжує дію підвищеного експортного мита на металобрухт ще на 2 роки. Ми отримали численні листи підтримки від галузевих асоціацій, в тому числі від Ліги оборонних підприємств України, Асоціації виробників озброєння військової техніки, Металургпром, Федерації металургів та інших. Головне науково-експертне управління підтримує законопроект за основу. Я хочу наголосити, що цей законопроект відповідає світовій практиці. Наприклад, в Китаї діють більш ніж двічі вищі вивізні мита на металобрухт – 40%. В Казахстані діє повна заборона на експорт металобрухту з країни для забезпечення внутрішніх потреб. Загалом понад 20 країн світу мають ті чи інші обмеження або заборони на експорт металобрухту. Я хочу окремо наголосити для наших шановних міжнародних партнерів, що це тимчасове підвищення вивізного мита на металобрухт, яке ми пропонуємо законопроект. Будь ласка, я сказав 3 хвилини, включіть 1 хвилину ще. Те тимчасове підвищення вивізного мита на металобрухт, яке ми з Олегом Ляшком, фракцією Радикальної партії, нашими однодумцями пропонуємо парламенту, повністю відповідає міжнародним зобов'язанням України в рамках СОТ, оскільки підпадає під статтю 21 Генеральної угоди з тарифів і торгівлі СОТ «Винятки з міркувань безпеки». Одразу після погодження за комітету промислової політики і підприємництва цього законопроекту я звернувся до прем'єр-міністра Володимира Борисовича Гройсмана щодо проведення офіційної нотифікації країн-членів СОТ та СОТ і проведення необхідних консультацій. Це повністю відповідає тій процедурі, яка встановлена міжнародним законодавством. Прямий позитивний ефект для українського бюджету від дії цього закону – понад 1 мільярд гривень на рік. Прошу підтримати пропозицію Комітету промполітики і підприємництва прийняти цей закон в першому читанні за основу та в цілому з техніко-юридичним опрацюванням для того, щоб українські... 20 секунд. Для того, щоб українська армія була з озброєнням, українські металурги з сировиною, українці з роботою і зарплатою, а країна з податками і валютними надходженнями. Така політика потрібна країні. Дякую.